Кам'янець-Подільський готується до світлого свята Великодня. Війна в Україні згуртувала людей і змусила з більшим трепетом ставитися до національних традицій. 20 квітня біля Подільського державного університету було проведено передвеликодній ярмарок, на якому містяни мали можливість придбати продукцію як місцевих виробників, так і підприємств з Донеччини та Івано-Франківщини. Під час заходу проходила благодійна акція захиснику України «Великодній кошик». Зібрані великодні кошики після освячення будуть передані на фронт нашим військовим. Підліткові клуби Кам'янця-Подільського прищеплюють любов до українських великодніх традицій не тільки місцевим дітлахам, а й діткам-переселенцям, які цього року не мають можливості відсвяткувати Великдень так, як раніше, у звичному родинному колі. Тож педагоги-організатори та волонтери об'єднали свої зусилля, щоб зарядити малечу святковим настроєм. У підлітковому клубі «Шукач» провели майстер-класи з прикрашання пасок. Власниця бренду «Здорова родина» Ксенія організувала захід і забезпечила фріпсами для прикрашання великодніх кексів та смачними подарунками для дітей-переселенців. Пасочки надав підприємець Андрій Нагорняк. Дітки змогли побачити не тільки, як виготовляється оця глазур, да, якою вони кожен мастили свою пасочку, ну і як прикрашається красиво, по-новому, по-сучасному. Це альтернатива таким звичайним пасочкам, що можна це зробити ще також із такого корисного перекусу. Да, це фріпси, які не псуються, не мастять ручки, вони гарно виглядають. Ну і це натурально, да, це набагато поживніше, ніж просто цукерки. Мені дуже подобається свято Великдень, там можна прикрашати яйця, робити пасхи. Мені дуже сподобалося украшати пасхи всякими зефірками. Нам ще подарували іграшки, ще дали смаколики. Дякую вам. У підлітковому клубі «Водограй» малеча перетворювала звичайні свічки на великодні з допомогою техніки декупаж. Ну, брала ложечку, нагрівала над свічкою, потім вирізала ці от із елементи з серветок, і отак ложечкою їх приклеювала. У підлітковому клубі «Шукач» дітей знайомили з традицією писанкарства. Ну, бачите, що мені це понравилось. Патріотично. У мене була викладачка, яка дуже любила писанкарство, і оце якось передалося це кохання мені. Оце досить така проста традиція, але ну, традиції треба зберігати, особливо в такий час. Ми маємо пам'ятати усе українське і якось відроджувати його більше і більше. Тому ось так через діток можна якісь засаджувати зернинки кохання до України.